Я бачив дивний сон. Немов передо мною. Безмірна і пуста, та дика площина. І я, прикований ланцем залізним, стою. Під височенною гранітною скалою. А далі тисячі таких самих, як я. У кожного чоло життя і жаль горили. І в оці кожного горить любов і жар. І руки в кожного. Ланці, мов гать, оббили. І плечі кожного додолу вся схилили. Бо давить всіх один страшний якийсь тягар. У кожного в руках тяжкий залізний молот. І голос сильний нам згори, як грім гримить. Лупайте цю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинять вас. Зносіть і труд, і спрагу, і голод. Бо вам призначено скалу сечу розбити. І всі ми, як один, підняли вгору руки. І тисяч молотів о камінь загуло. І в тисячні боки розприскалися штуки. Та відривки скали. Ми з силою розпуки. Раз по раз гримали о кам'яне чоло. Мов водопаду рев. Мов битви гук кривавий. Так наші молоти гриміли раз у раз. І п'ять за п'ятою ми місця здобували. Хоч не одного, там калічили ті скали. Ми далі йшли. Ніщо не спинювало нас. І кожний з нас те знав. Що слави нам не буде. Ні в пам'яті в людей. За сей кривавий труд. Що аж тоді підуть по сій дорозі люди. Як ми проб'єм її та вирівняєм всюди. Як наші кості тут. Під нею зогниють. Та слави людської ми зовсім не бажали. Бо не герої ми і не богатирі. Ні, ми невольники. Хоч добровільно взяли. На себе пута. Ми рабами волі стали. На шляху поступу ми лиш каменярі. І всі ми вірили, що своїми руками розіб'ємо скалу. Роздробимо граніт. Що кров'ю власною і власними кістками. Твердий змуруємо гостинець. І за нами прийде нове життя. Добро нове у світ. І знали ми, що там далеко десь у світі, який ми кинули для праці, поту і путь. За нами сльози лють, мами, жінки і діти. Що другі й недруги, гнівні та сердиті. І нас, і намір наш, і діло те клянуть. Ми знали все, і в нас не раз душа боліла. І серце рвалося. І груди жаль стискав. Та сльози. Ані жаль. Ні біль пекучий тіла. Ані прокляття нас не відтягли від діла. І молота ніхто із рук не випускав. От так ми всі йдемо. В одну громаду скуті. Своєю думкою, а молоти в руках. Нехай прокляті ми. І світом позабуті. Ми ломимо скалу. Рівняєм правді путі. І щастя всіх прийде по наших аж кістках.